Я сама родом з Херсонщини, наразі знаходжусь в Миколаєві і прийшла в центр зайнятості, щоб допомогли з роботою знайти. Олена Згенічеська. Рік проживала у Вінниці, переїхала до Миколаєва 2 місяці тому. Розповідає, хоче бути ближче додому, проте до Херсона їхати поки не планує. Звільнили, бо або запропонували їхати працювати в Херсон, або скорочення. Я з безпековою ситуацією я не можу туди поїхати. І взагалі хочеться роботу, тому що вже більше року дома. Це не варіант, і я розумію, що для мене це погано, тому що не розвитку ніякого, нічого немає. Від початку 2023 року у Миколаївській області статус безробітних отримали більше 1000 внутрішньопереміщених осіб. Людмила Алпєєва, заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості, розповідає, що установа пропонує спеціальні програми для безробітних. У нас, якщо брати суспільно-корисні роботи, то більше 4000 людей у нас задіяно в цих роботах. В основному це проводяться ці роботи в Миколаївському, Баштанському районах, там, де більше постраждали від російської агресії і були розруйновані приміщення соціальної сфери, лікарні, школи, бібліотеки, пошти і так далі. Ірина Валах, начальниця управління реалізації політики зайнятості Миколаївського обласного центру зайнятості, розповідає, майже 55% осіб по всій Україні втратили роботу через війну. І лише 2% за цей час знайшли нову роботу. Як відновлюється робота у деокупованій Снігурівській громаді, розповідає Валах. Ситуація після деокупації говорить про те, що люди виїхали, але на сьогоднішній день вони поступово повертаються до Снігурівщини. Нас за цей рік користувалися послугами служби зайнятості нашого Снігурівського управління майже 900 шукачів роботи, що десь в 2 майже рази менше, ніж у звичайний період. Снігурівська громада завжди була сільськогосподарським регіоном, тож зараз більшість вакансій саме для цього сектору, каже Ірина Валах. У нас в цьому році роботодавці, які подали до нас вакансії, було 58 роботодавців і майже 170 вакансій. Сьогодні потрібні і ті трактористи, робітники сільськогосподарського напрямку. І розуміємо ми, наскільки не вистачає чоловіків, тому сьогодні ми вже працюємо із жінками. Центр зайнятості також пропонує підвищення кваліфікації за ваучерною програмою, розповіла заступниця директора установи. Вечірна програма дає змогу підвищити свою кваліфікацію за 71 професією і спеціальністю. Це дійсно така дієва програма, яка дає можливість бути людині конкурентоспроможною. Це програма, яка стосується людей 45+, тобто яка вже має 45 років, 15 років страхового стажу. Але якщо це стосується внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій, це не залежить від стажу. З початком повномасштабного вторгнення 54 населених пункти Миколаївської області були окуповані. З них 13 в Баштанському районі та 41 у Миколаївському. Якщо брати, по цим територіям, аналізуючи цей рік, у нас скористалися послугами, майже 900 чоловік стали з них безробітні, працевлаштовано 317 осіб. Наразі, користуючись спеціальними програмами від Центру зайнятості, безробітні отримують гранти на створення власного бізнесу. За словами Людмили Алпєєвої, найчастіше це малі підприємства з ремонту автомобілів та телефонів, аптеки та магазини. 2023 рік взагалі пройшов активніше в роботі, ніж 2022. Це пов'язано з тим, що відновлюється робота підприємств, збільшилась кількість вакансій, люди повертаються до міста за пошуком роботи, в тому числі внутрішньопереміщені особи звертаються до центру зайнятості. Запрацювали активні програми, які допомагають безробітним покращити своє матеріальне становище на основний період пошуку роботи. Основна запланована діяльність на 2024 рік – працевлаштування внутрішньопереміщених осіб та учасників бойових дій, що є пріоритетом. На віддалених територіях, які перебували під обстрілами та були пошкоджені, працює мобільний центр зайнятості, фахівці якого надають повний спектр послуг установи, розповіла Людмила Алпєєва. Богдана Будолуца, Юрій Руденко, Суспільне новини.